Режим надзвичайної ситуації введено на територіях Луганської та Донецької областей. Мета таких дій уряду – координування роботи усіх органів влади в питаннях життєзабезпечення людей у зоні ризику. Вместе з МЧС ми повинні обеспечити життєдіяльність міста во всіх направленнях. Включая здравоохранение, образование, ну, прежде всего, бесперебойную работу всех структур, находящихся на территории города. Водночас не треба плутати введення режиму надзвичайної ситуації із надзвичайним чи військовим станом. Це зовсім різні речі. Я хочу успокоить людей в связи с объявлением чрезвычайной ситуации. Просто успокоить. Не надо шума, не надо ажиотажа. Мы с вами готовы ко всему. А главное, чтобы мы были организованными, уважительными друг к другу. Ну и тогда у нас все получится. Тож, ніяких обмежень у правах цивільного населення надзвичайна ситуація не передбачає. Навпаки, згідно із Кодексом цивільного захисту України, люди мають право на отримання інформації про надзвичайну ситуацію або небезпечні події, забезпечення засобами колективного та індивідуального захисту та їх використання, звернення до органів влади за роз'ясненнями з питань захисту, отримання медичної допомоги, соціально-психологічної підтримки тощо. Іншими словами, такий режим має на меті акумулювати та тримати в підвищеній готовності органи виконавчої влади на місцях.